Скажу відразу, що безкоштовного житла у панелі немає. Хіба що ви знайдете прийомну канадську родину, і вона зможе допомогти вам перший час з житлом. Деякі мої знайомі запитували мене, скільки коштує винаймувати житло в панелі і які там умови. Екскурс! Зараз ми заходили в мотель і дізналися таку цікаву інформацію. Якщо ви будете винаймувати помешкання, житло, то буде кімната на двох, наприклад, з двома ліжками. Ви зможете винайняти це житло навіть з собакою, але собака повинна мати своє ліжко. За одну ніч в цьому готелі ви заплатите 80 канадських доларів. На двох. Якщо ви будете платити за усю неділю, то буде 65 доларів. Тобто у цьому готелі ви зможете зняти на тиждень кімнату на двох за 80 або за 65 доларів, якщо заплатите за весь тиждень. Йдемо далі. Ось і другий мотель, куди ми йдемо, щоб дізнатися умови, за якими ви зможете зняти кімнату. Зараз ми дізнаємося про умови винаймування житла у цьому готелі. I do have an interview available as well. And definitely room is have a two twin beds and that will be 149 people guys. У цьому мотелі у вартість житла навіть включено безкоштовний сніданок. So now you don't have like any rooms? No. Sorry. It's okay. Okay, thank you. Okay, have a good day. Насправді у панелі дуже багато мотелей, ін, готелей. Можливо, тому що у 1860-х років дуже багато це місце використовували як пивоварню. І коли придбали цю будівлю, розпочали реконструкцію. Дивіться, він був навіть у 1900 році. І це дивовижно. Це історія. Офігеть. 1916 року готель Карібу продовжує працювати. От прям. Один з найвідоміших готелів Квонела Білі Баркер. Зараз дізнаємося інформацію. У цьому готелі один з найдостойніших готелів у Квонелі. Пам'ятаєте останній готель, де ми зможемо запитати, бо їх багато, але часу, на жаль, не дуже. Йдемо. Позаду мене готель In Tower. Я знаю майже кожну кімнату у цьому готелі, бо прибирала її. Дуже красиві, дуже чисті. Теж дізнаємося, скільки вони коштують, щоб переночувати або виняти на тиждень. Також деяку інформацію я шукала в інтернеті, взяла візитки, щоб зателефонувати, задати питання. Thank you, have a nice day.
сьогодні ми побачили багато мотелів різного рівня. Від найдешевших до найдорожчих. Було дуже цікаво. І взагалі там буде коштувати від 85 канадських доларів до 120 і більше. Я також задавала питання, чи можна буде винаймувати житло з тваринами. І ось що нам розповіли. Можна з собакою, але тільки на одну ніч. Взагалі буде коштувати в різних готелях по-різному. Назвали суму 119 канадських доларів на дві особи за одну ніч. Я би вам порадила знайти канадську родину і, якщо у вас є можливість, винаймувати або дім, або квартиру. Бо в мотелі, в гарному мотелі, то дорого, в дешевому, ну, можливо, але недовгий час, бо теж. Але все можливо. Якщо ви знайдете працю і будете сплачувати, то все у вас вийде. Усім гарного дня. Сподіваюся, що це відео буде корисне. Невелике містечко Квенел. Буду рада вас бачити. Бажаю вам успіху, всього найкращого.